Міка, привіт! Дуже радий тебе бачити. Дякую, що стала першою гостею в новому проєкті на моєму каналі. Сьогодні ми будемо з тобою говорити на актуальні теми і сподіваюся, всім глядачам буде цікаво послухати нашу розмову. Усім привіт! Хочу почати саме початку. Таке сумне питання, яке, думаю, всі ми один одному задаємо. Як почався наш ранок 24 лютого, а твій вечір 23 лютого? Я думаю, що це саме важкий вечір, ранок, ніч для кожного, хто би де не був в цьому світі. Якщо ти українець, то в тебе просто серце розривається. Тим більше, що моя сестричка, вона служить в українській армії вже 24 роки, тобто все своє життя свідоме. І, звичайно, я все знала зразу. Ну, це просто. Я десь приблизно розуміла, що це може статися, тому що в Америці про це дуже сильно говорили. Тобто тут кричали в новинах, і знаєте, коли чуєте, що там 50 тисяч воєнних на кордоні, 60, 100, 125 тисяч. І тут я вже розуміла, що це не просто будуть якісь бойові навчання, а на жаль, я десь вже інтуїтивно навіть розуміло, що буде біда. На жаль, дуже шкода. Але хочеться, щоб ми сьогодні хоча б трішки поговорили про позитив, про музику. Я знаю, що зразу після початку війни, буквально на другий день, виправ, якщо я помиляюсь, ти прилетіла в Польщу, була кілька тижнів в Польщі, допомагала там, поговоримо про це пізніше, але зразу після того, як ти прилетіла з Польщі, тобі надійшов такий цікавий дзвінок. Розкажи про це детально. Це був не дзвінок, це був імейл від компанії, яка продюсує музику для телебачення, для великих фільмів, для реклам. І тому я чесно думала, що це вони шукали співачку, яка має якби великий голос, і яка співає українською мовою. І я чесно подумала, що це було щось для фільму чи реклам, так як я тут багато знімаюся як акторка в рекламах. І я чогось подумала, що це було зв'язано з рекламою. Я думаю, ой, як круто, там певне хтось там хоче українською, щоб я заспівала. Так, я на другий день купила білети і на третій вже летіла у Польщу. Тобто я була більше, ніж 3 неділі. Чесно, я дуже була вимучена емоціями і переживаннями, і я робила племінниці документи, щоб вона могла потрапити до Америки. Ми ж тоді не розуміли, як, що, все зразу починалося, мені потрібно було бути тут, в Лос-Анджелесі. І після того я прилетіла реально пару днів, десь 3 дні після я получаю цей імейл, і я навіть не знала для чого, і ніхто нічого не казав. Тут взагалі все таке NDA, так? Щоб ніхто нічого не знає, ніколи нікому ніхто не розказує про проекти в Америці. Так, навіть деколи, от я коли знімалася для реклами в Apple, я навіть не знала до кінця, для чого це був кастинг. Я вже коли отримала цю рекламу, я прийшла на зйомки. Це, до речі, був iPhone 12. І я тільки тоді зрозуміла, коли мені вже дали концерт вже на площадці, що я така: о, вау, я сьогодні працюю з Apple. Тут, в принципі, так люблять завжди все тримати в такому секреті. І я почала мало. І, звичайно, все, що зв'язано з Україною зараз, я завжди погоджуюся. Тобто в мене нема такого, ой, я не можу, або ще щось. Не знаючи навіть для чого це, я сказала, звичайно, що вам потрібно, я з задоволенням все зроблю, кажіть, що треба. І тут продюсер підключився. Взагалі його не знала, але він робив дуже великі фільми, як Pitch Perfect, ну багато фільмів, ви знаєте, і Dreamgirls з Beyoncé. Тобто вони працюють на такому самому вищому світовому рівні. І він каже: а можеш ти нам прислати свої якісь, як ти співаєш? І я їм відіслала всі свої самі потужні пісні, свої виступи, те, що я рахую, де може я... Це кастинг, в принципі, був. І от я послала, вони десь відіслали, вони десь пропали на день-два. Я думаю, ну, напевне,
напевно, нічого і не вийде. І тут мені зранку я можна тобі позвонити? Я говорю, звичайно. От мені дзвонять, і далі мені ніхто не розкаже, для чого. Але сказали, що продюсує цей проект CEO of the Grammys. Це легендарний Харві Мейсон Джуніор. Він один із головних зараз на Гремі, і він працював з всіма співаками: від Джастіна Тімберлейка, Аріана Гранде, Аріта Френклін. Ну, всі, кого ви тільки подумаєте, він працював з ними як і саунд-продюсер, і він пише сам пісні. Ну, такий, я просто така: о, вау! Я буду з ним працювати, та, але потрібно все українською. І сьогодні, от це 4 вечора, так? Сьогодні, це як я буду пам'ятати це назавжди. Наскільки для вас буде класний, і для мене був класний показовий такий час, що та робота, яку ми робимо вдома, та вчимося година до годину, і ніхто цього не бачить. Але от в таких випадках, коли ти мені позвонили в 4-й годині і сказали, чи я погоджуюся на цей проект, ну не кажуть, для чого це, я кажу так. І тут говорять, зараз вам позвоню асистент, розкажу, що буде. І мені пише асистент, 4-й вечора, Міка, от пісня, ми зараз прислемо вам демку. Її потрібно перекласти, щоб це було дуже круто, українською мовою, з англійською. І завтра в 4-й прийти і заспівати всю пісню. Тобто, якби, от настільки треба бути професіоналом. Я починаю переводити цю пісню, перекладати. Нервую, воно в мене не виходить. Воно ж важко, тому що англійською мовою можна сказати одне слово, українською – це три. І це все вмістити в пісню, щоб воно і співалося, і мало сенс. Боже, я годин 5 сама, вже подругу Вероніку Ковєрину свою, вона мені вже там допомагала дописати. Я встаю на другий день, 6 ранку, і я розумію, що в мене тексту нема. Тобто він є база, але я не можу просто піти із такою легендарною людиною і записати. Тут же чисто було професійно, що треба бути, ну, настільки круто все зробити. Я написала іншій подрузі, яка живе в Португалії. Вона, до речі, писала мій текст для пісні «На Євробачення» в 2011 році, яку я співала пісня «Анна». От Маринка мені допомагала, ми троє просто її писали, і в 12 годині дня я тільки отримала текст. В 4-й я вже була на студії. Тобто я за ці 2 години щось співала, молилася, знов співала, щоб якось зробити все так, щоб це було на високому рівні, тому що дійсно хотілося просто зробити все від душі, показати Україну з найкращої сторони. І я навіть не знала, для чого це. Но я була дуже здивована, тому що на демці співав Джон Ледженд, а я фанатка його страшна. Я була на концерті тут в нього. Він дійсно, ну просто дуже крутий музикант. Я думаю, як странно, що це в мене на демо-версії співає Джон Ледженд. Того воно було все дивно, якась як magic, знаєте, як то кажуть, просто як в касті. Ти думаєш, як музикант, господи, ну як так, мені таку пісню, що я ще перепитала, кажу, а мені треба заспівати її всю українською, от прям все так повністю, від початку до кінця. От, і тоді я вже потрапила на студію. Я, чесно, не думала, що сам Гарві буде на студії писатися. Я не думала, якщо ти вже CEO, тебе є якісь помічники, які записують, і потім він це все робить. Але він мене особисто записував. Для мене це було просто. Це, знаєте, як для артиста, співака, ти як в Діснейленді. Тобто ти попав в свій світ з найкращими музикантами на найкращій студії у Лос-Анджелесі. І для мене це було просто. Я не розуміла, як я буду це робити, чесно. Але тут саме головне, тим більше, що я людина, яка перфекціоніст. Та? Я завжди, ой, ще треба. Але коли оцей ще, та, коли ця точка, що це круто, її ж ніколи нема. Ти завжди хочеш удосконалювати себе, бути кращими. І тому, коли я прийшла вже, бачу мікрофон, і я така, Міка, в тебе було тільки 2 години, щоб реально співати це. Тобто, ти сама себе вже не перепринеш. Просто співай від душі. І я реально просто записувала цю пісню, яку ви можете подивитися на YouTube, «Вільна». Війні називається. Спиняйтесь, солдати, складіть свою зброю, нехай буде мир на землі. Це було записано за годину,
просто от від душі. І потім, коли мені вже прислали, мені дуже сподобалося. Ми в суботу записали, і вівторок я вже отримала дзвінок від самого Гарві, CEO of the Grammys, і він мене запросив співати на сцені Grammy. І я тоді, я чесно, не могла навіть повірити. І зі мною був чоловік, і він такий, я кажу, Крис, він дійсно сказав, чи ми мене просто запросили, ну, посидіти, подивитися концерт. І кажу, ні, ти будеш на сцені. І для мене це було просто вау. І, звичайно, коли таке відбувається з тобою, ти зразу, о Боже, це ж мені треба. І в четвер, тут вівторок мені сказали, в четвер я вже мала бути в Лас-Вегасі, вже їхати і на репетиції. І а в мене ні сукні, нічого нема взагалі. І я за один день просто все збирала, що могла. Все, що ви бачили, реально було отак, от все в останню хвилину. Для того, і це хороший приклад для того, що ту всю роботу, яку ми робимо вдома, не бачить, да, деколи ми там, хтось стає популярний, потім хтось йде в тінь, як я пішла. Я рахую, що я собі пішла в тінь, коли я переїхала в Америку. Та я собі тут працювала, вчила, вивчала мову, але все те, що я наробила за ці роки, для мене Grammy це було, це як екзамен. Так, я можу зробити пісню за день, так, я можу її вивчити за 2 години, і потім я можу зібрати, зробити весь лук і прийти на найбільшу музичну червону доріжку. Тобто це показує, що ця робота, яку ми проводимо вдома, її ніхто не бачить. Потім якийсь час тобі доля дає можливість показати все. От нехай я буду таким прикладом для вас усіх, що всі, хто працює, всі, хто вчиться, всі, хто прагне, всі, хто вірить в себе дуже і робить все від серця, я просто вам обіцяю, що всі ви будете всі дуже-дуже успішні. Це було твоє не перше Grammy насправді. Ти що двічі, здається, була на червоній доріжці. Які були, я розумію, що це абсолютно різна місія, там ти була просто гостею. Тут у тебе була така поважна культурна місія. Тобто в плані культурної перемоги музичної, це от, ну, можна назвати, що це така достатньо великий вклад саме в культуру української мови безпосередньо. Про це зараз ми теж поговоримо. Але яке було у тебе відчуття самої, і як до тебе ставились і фотографи, і люди, журналісти, які там були просто гості, от в порівнянні з тими двома разами, що ти була на Grammy до цього і цьому році? Ну, чесно кажучи, червона доріжка – це дуже швидко. Це раз, два, три пройшов. Там, тому що стільки багато зірок, часу немає постояти, поговорити. Це ти проскакуєш, а от уже сам концерт і репетиції, от там вже був час і поговорити, і з музикантами, і з тою ж Білі Айліш я спілкувалася після нашого виступу. І, звичайно, всі дуже-дуже сильно підтримували Україну. Я думаю, що нема такого адекватної людини в світі, яка не підтримує нас. Але для нас це було дуже важливо. Чому важливо Grammy, інші awards, да, шоу? Тому що кожен раз ми говоримо про Україну. Кожен раз ми нагадуємо, що в нас відбувається. Тому що люди змучуються говорити про війну, ті, які не живуть в Україні. Тому що всі попереживали, скільки переживати, і війна – це великий стрес. Тому люди, які артисти, спортсмени, публічні, ті ж блогери, дуже-дуже для нас їх важливо, щоб вони виходили, говорили, тому що це кожен раз такі виступи, такі концерти, вони нагадують про те, що нам потрібна допомога нашій країні. І культура, так як ми говоримо про культуру, звичайно, це була дуже велика подія, тому що українська мова прозвучала вперше на Grammy. Де ти, Боже мій, я кличу тебе, Боже мій. Rain down freedom, rain down till we're all free. А Grammy – це найбільша світова музична нагорода, про яку мріє кожен музикант. Кожен. Тобто весь світ, вся музична еліта світу дивиться Grammy.
тому що це якась планка, всі дивляться, хто виграє, яка музика зараз в чартах, так, яка зараз лідер. В трендах, я думаю, ти маєш на увазі в лідерах. Так, в лідерах, правильно. От, тому, звичайно, для нас це велика перемога, те, що для нас відкриваються такі двері. А розкажи детальніше, от, яка була реакція взагалі от, на цей номер? Це ж був таємний номер, про нього ніхто так. не знав, так само, як ніхто не знав, що буде виступати Володимир Зеленський. Mm-hmm. Тобто, окрім того, що прозвучала перший раз українська мова, я думаю, що ні для кого не буде таємницею, що президенти будь-яких країн, в принципі, теж не виступають на таких заходах. А Володимир Зеленський от виступив зараз на Гремі вперше, буквально кілька днів назад виступав на Каннському кінофестивалі, тобто на таких культурних, самих-самих більших заходах в різних сферах, сфера кіно, сфера музики. Яка була реакція саме на його промову? Бо не знаю, чи всі зрозуміли головний його меседж, він попросив, от конкретно на Гремі, він попросив артистів співати про події в Україні, співати про війну. А на кінофестивалі в Каннах він попросив знімати фільми про війну. Тобто, яка була на нього реакція? Взагалі був весь як номер, тому що як тільки Зеленський закінчив свою промову, зразу почалася музика. І в кінці нашого виступу просто весь зал встав, хтось плакав, нам стоячи аплодували, дуже довго вам цього не показали, але реакція була вау. Я розплакалася, цього теж було не видно, десь є фотографія така. Просто я не змогла, мене серце розривалося, тим більше це все було, коли відбувалося все в Бучі, я побачила, були ті всі фотографії, мене розривало. Так, коли я співала, можна навіть побачити, що це не був просто там, де ти, Боже мій, а в мене був просто, де ти, Боже мій, в мене був якийсь крик душі, емоції, тому що для мене також був сюрприз виступ Зеленського, і коли ти реально стоїш перед сценою, це все бачиш, всі кадри, вникаєш в те, про що він говорить, воно реально розриває. Дуже-дуже потужно було, дуже потужно, і я дійсно дуже вдячна Греміс і продюсерам, що вони дали нам таку можливість показати і говорити про Україну, тому що це дійсно дуже, дуже потрібно. Бо що перший місяць всі говорять, та всіх шок, Боже, війна. 22-й рік, а людей війна. І вже воно видно, навіть коли збираєш гроші, воно так трошки йде на спад, тому що люди вже стільки багато всього віддають. Тому ми, люди, які там співають, артисти, ми не маємо права зупинятися взагалі. Тобто, чим далі, тим більше нам потрібно робити, щоб люди не звикли до того, що у нас війна. А що тобі сказали артисти? Ти казала, що з тобою спілкувалися Білі Айліш? Я тільки з Білі спілкувалася, тому що ви повинні зрозуміти, коли такі award-шоу йдуть, все в дуже серйозному графіки, там, це все по секундам, по хвилинам. І я підійшла до Білі, мене племінниця її дуже любить, і я її люблю просто подякувати за її творчість. І тут, звичайно, вона встала і почала розказувати, наскільки їй сподобався цей номер, наскільки це було, наскільки воно зачепило її серце. І наскільки все було, дуже сильно сподобалося, і вона дуже класна, якщо звати слюби Білі Айліш. В неї очі, це одні із самих красивих очей, які я бачила колись в світі. Не як океан, якийсь не настільки голубі, але так дивиться на тебе, і дуже щира, дуже класна. Мені, ну, от чесно скажу, дуже багато зірок бачила. І от світові зірки, особливо які тут в Америці, вони дуже от відкриті. Нема цього пафосу, нема той же Джон Ледженд, дуже дуже такі професіонали, чіткі, все йде по графіку, нема ніяких ля-ля-ля. Тобто всі дуже-дуже-дуже професійні люди. Я знаю, що ще Леді Гага плакала, і взагалі всі плакали, там стояли дуже довго аплодували, сказали. Багато зірок. Ну, чесно, коли ти співаєш, в мене не було, я ж співала від душі, я ж не, коли ти йдеш співати, ти як актор десь, як співак, тобто ти йдеш передати емоцію,
яку ти відчуваєш, і яка і слова про що ти співаєш. Тому знаєш, коли питаються там, а що там було? Ну я не думала, я прийшла співати. Я де ти, Боже мій? Так, хто там що робить, а хто там спів там аплодує чи ні? Тобто я не була в такому стані, щоб реально сидіти видивлятися, але те, що я пам'ятаю після виступу, це встали, всі аплодували, всі підтримували. Ну, дуже потужна енергія була. Я знаю, що після цього виступу, крім реакції в залі, це ж зрозуміло, взагалі у Гремі, якщо я не помиляюсь, ну, близько 200 мільйонів, бо зазвичай аудиторія така середня. Знаю, що дуже багато світових ЗМІ написав про цей виступ. Дуже. Ми зразу були в трендах, нам друзі слали в Твіттері тренд Джон Ледженд, Міка Ньютон. Всі написали. Тобто я навіть не знаю, хто не написав. А написали всі зразу, причому. Тобто Гремі ще йшло, вже статті почали виходити. І для нас це було... Я чесно навіть не очікувала, що настільки буде, буде настільки крута реакція. І я дуже вдячна Джону Ледженду і Гремі, продюсерам, що вони дали нам таку можливість. Тобто виходить, що цим номером зайвий раз про Україну заговорив весь світ. І варто додати, що Джон Ледженд — це ж не просто якась там пісня, яку ви вирішили виконати. Це ж пісня молитви, яку він спеціально написав про Україну, не якась пісня, яка під будь-які події підходить. От конкретно він написав, присвятив і нам. Так. Це так дуже потужно, так, і це якраз те, от, чого й просив Володимир Зеленський. От мене взагалі дивує, що от світові зірки, багато хто, от переможці Євробачення 2021 Måneskin дуже потужну пісню записали. І вони всі свої виступи закінчували саме піснею про Україну. Гаррі Стайлз вчора презентував свій новий альбом. І у людини свято він презентує свій альбом перший з 2019 року. І в цей же час бере прапор України і виступає з прапором України. І висловлює свою підтримку. Чому ці всі люди, чому ці артисти співають про нас? Це... З однієї сторони, вони начебто так далеко живуть, це Джон Ледженд, здавалось би, зовсім вже з іншої сторони навіть планети живе. Культура. Я розумію, культура зовсім інша. Я розумію, що там ще європейці, Гаррі Стайлз з Великобританії, Måneskin з Італії, їм якось це ближче. А Леді Гага, яка на преміях, от, у неї запитують одне, а вона абсолютно відповідає інше, що її серце з Україною, що їй так важко посміхатись. І вона, я знаю, навіть писала себе в соцмережах і просила людей, не пам'ятаю, правда, що це була за премія, але вона просила гостей не посміхатись. Тобто я здивувався, дуже сильно здивувався. Чому вони от це все роблять? Я вірю в те, що кожен з нас приходить на цю землю з місією, так? Нам дають таланти, нам дають енергію, силу, здоров'я, красу, розум для того, щоб ми щось робили більше, чим жили для себе. І люди, які добуваються такого успіху, як Леді Ага, як Джон Ледженд, ці люди розуміють, що це все не просто так. І наше життя не для того, щоб от ми пішли заспівали і заробили гроші. Наш артист, правильний артист, артист, який від Бога. Ми розуміємо, що робота роботою для мене, так, я поставила своє життя на паузу. Я, в мене немає можливості нічого не робити, але тільки їздити, робити все для того, і це я роблю все безплатно. Тобто я йду собі в мінус, але щоб допомогти, тому що коли ти розумієш, що ти потрібен, і твій голос, твоя думка важлива зараз, і вона може допомогти людям, і ти розумієш, що це твоя просто місія, тому що тобі дзвонять, тебе запрошують. Вчора мене запросили, я буду співати 5 червня на Times Square в Нью-Йорку. Вони будують велику сцену, а Times Square Нью-Йорк — це найбільша square, да, в
одна з в світі, де дуже багато людей проходить, ми будемо говорити про Україну, співати про Україну, щоб люди не забували знову про нас. Я не можу сказати, ой, вибачте, у мене тут якась робота, правильно? Я розумію, що це місія, тому що люди в Україні потребують мене більше, чим я навіть сама для себе, чи мій чоловік мене потребує. Тобто це місія, це ти вибираєш людей, ти вибираєш Бога, ти вибираєш добро, ти вибираєш світло, і хочеться, щоб це світло було, світило. І такі люди, як Леді Гага, зірки, це найпрекрасніший приклад для всіх нас, яким мають бути люди. Ми повинні думати не про себе, ми повинні думати один про одного, підтримувати. Країна потрібна підтримувати країну, ті, які в біді. Ми повинні нести світло в цей світ. І тому я думаю, що вони це прекрасний приклад людей, які розуміють, що вони тут не для себе, що вони потрібно робити щось більше. І коли Леді Гага читає новини, і її серце розривається, вона читає, вникає, вивчає цю ситуацію і розуміє, що на Україну напали, що українці страждають, вона вибирає говорити не про себе, а про тих людей і про ту країну, яка в біді. І це дуже круто. Але з іншого боку, от варто визнати, на жаль, навіть українські культурні діячі, співаки, актори, телеведучі, вони деякі просто мовчать, ті, особливо ті, які виїхали, але навіть є ті, які залишились тут і лишаються, а деякі висловлюються проти. Як ти от ставишся, наприклад, до таких відомих телеведучих, як Сніжана Єгорова, яка підтримала цю війну? До наших Ані Орик, Регіна Тодоренко, які мовчать. Моя думка, чесно, це люди, які не освічені, люди, які не вникають, які не хочуть сісти і вивчити тему. І це люди, які вибирають в першу чергу себе і гроші. Це моя думка. Хто ці люди? І чому вони або мовчать, або підтримують? Що, в принципі, одне і те саме. А до таких, як Поліна Гагаріна, які так само, як і ти, представляли свою країну колись на Євробаченні. Я знаю, що ти з нею теж так само, як і я, багато років знайомий, знаєш, ну, в принципі, що це достатньо така добра, начебто, ну, я думаю, принаймні, що це добра, світла людина, і завжди так подобалась в Києві. Ми з нею тут часто бачились, був період, коли ми з нею, ну, бачились, ну, місяця три, напевно, кожну суботу в Києві. Обнімалися, вона розповідала, які тут подобаються, які тут приймають, і тут вона очолює фактично рух, концерт в підтримку війни. Її пісня, я не знав, і от я слухав її пісню, кавер, точніше, «Кукушка», як виявилося, гімн приєднання Криму до Росії. Тобто він вийшов в першу річницю приєднання, і на кожен рік. Просто це не було так нам очевидно. Кожен рік вона цю пісню виконувала на певних концертах, присвячених саме цьому. І зараз вона очолює весь цей учник, як це називають. Моя думка, вона... Ну, чесно, я думаю, що ви зі мною погодите, що це не освічені люди. Це люди, які не вникають в суть проблеми. Це люди, я красива, я класна, я вмію співати, все про мене, ля-ля-ля, я-я-я-я-я. Гроші потрібно, ви мені заплатите за це гроші, ну давайте, господи, Росія, Росія. От мені здається, що це щось таке. Знаєш, це люди, які не сидять і не сіли такі, а ну я зараз почитаю взагалі всі цього світу, не тільки от русські, то, що мені говорять, а просто зроблю сама свій аналіз. А це вже потрібно сидіти. Щось вивчити, щось прочитати, англійською прочитати, щоб зробити якийсь свій висновок. Це люди, які не мають своєї думки, це моя думка, тому що коли вже весь світ кричить, це не одна країна, не дві, так? Тобто це 90% країн і людей в світі за Україну. Не просто тому, що ми за Україну, а тому, що реально Росія не права по всім. І Росія займається геноцидом українців. Що вони бомблять? Вони бомблять наші музеї, вони бомблять наші театри. Ну це ж просто.
Це ж вони ж всі хочуть винищити нашу українську культуру. І я дуже довго думала про те, як я ж західна Україна. І я все до 16 років я співала виключно українською. Я російську навіть не знала, поки я не підписала свій перший контракт, поки не сказали, що от російська – це круто. Але це, і це не тільки про продюсерів, та, чи людьми, якими ми працюємо, коли ми, коли ми підлітки. І, звичайно, ти думаєш, от люди старші, їм треба вірити. Якщо російську треба співати, значить, напевно, треба. Тобто в тебе думка своя ще 50 на 50. Ну, ти ж хочеш співати, ти ж співаєш, і ти починаєш співати російською мовою, записувати цей альбом. І зараз я думаю, боже, наскільки мене просто красиво обробляли. Але також я вчилася в естрадно-цирковому коледжі. Я прийшла на перші уроки. Якою мовою мені викладали викладачі? Російська. Я тоді ось такими очами сиділа і писала конспекти українськими буквами, ну що я не знала, як писати сонце. Я ж не знала, я сонце. І я просто була в шоці. Для мене був це стрес, тому що я вау. Тобто мені треба зараз вчити російську, щоб навчатися в естрадно-цирковому. Тобто це взагалі нас всіх вчили, і культурних діячів, естрадно-циркове, це одне із найкращих коледжів для артистів, дуже багато зірок випускаються, і українських артистів, і українських циркових, які по всьому світі. Тобто на нас давили, нас хотіли забрати, навіть таку дівчину, яка була проукраїнка, тому що я виросла з Степаною Бандерою, фотографією в моєму серванті. Я завжди думала, що цей дядько робить в мене в серванті, я ніколи не могла зрозуміти, чого, а для діда це був величезна людина, тому що діди і баби прийшли, ого, розумієте, вони завжди були проти русських. Тому це нам дуже важливо ще зараз всім разом робити все для того, щоб українська мова звучала, щоб українська культура звучала. І завжди казали, ой, Росія, Україна такі похожі, да ніфіга ми не похожі. Ми різні, і дуже різні. І люди, зараз я думаю... Як ніколи видно, наскільки ми різні, коли читаєш ці новини. От я вчора читав пост омбудсменки по правам людини, і дуже складно читати, як над дітьми знущаються особливо. Тобто це просто неможливо читати. Але про українську мову, от я хотів ще детальніше поговорити. Ти сказав, що в тебе вся музика фактично була російською мовою. Де що там говорити про тебе, якщо навіть новини на каналі «Україна» до 2014 року виходили, чи навіть 2015 року виходили російською мовою на каналі «Україна». Та-та-та. Тобто у нас фактично все суспільство культурне в основному співали російською мовою. Такі виконавці, як Ірина Білик та ж сама Ані Орек, які стали відомими завдяки україномовним пісням, на тих самих на початку 2000-х років перейшли на російську мову. І співають нею досі, та ж сама Ірина Білик співає досі російською мовою. І про тренди ще хотів сказати. На жаль, от я не знаю чому, але в Україні тренди от є топ-10, топ-15, топ-100 пісень, наприклад, якщо взяти платформу Spotify, така платформа, де можна подивитися от просто кількість прослуховань. Ну там же, що навіть буквально кілька тижнів назад я заходив спеціально, дивився, 9, там, 8 з 10 пісень не просто російської мови, а з російського шоу-бізнесу. І от для мене завжди дивно було, чому там немає, от заходиш в світові чарти, там на першому місці Гаррі Стайлз. В наших чартах немає Гаррі Стайлза. Заходиш в список найпопулярніших артистів, самий популярний артист в світі по прослуховуванню на цій платформі – це Ed Sheeran. У нас в Україні чомусь його в чартах немає. Чому у нас в чартах саме російські виконавці? В тому числі Поліна Гагаріна теж у нас досі чомусь є, лишається, мені активно, постійно пропонує слухати. Ми повинні всі розуміти, що нам буде важко змінювати культуру і моду. Так? Тому що я хороший приклад. Я в 17 років почала записувати свій альбом російською. Тобто це було практично 20 років назад. Це
це настільки в нас це закладували руками, що потрібно буде трошки час, щоб дати зрозуміти. Але над цим потрібно дуже працювати і музичним редакторам, та хто подає пресі, яка ми повинні зробити, що українська мова це круто. Не російська, тому що нам дуже довго говорили, що бути в Росії круто. Чому? Тому що, якщо чесно, це все знову йде назад, тому що в Росії заробляли українські артисти більше грошей. Це ж дуже просто. Тут же все біля грошей. Угу. І нам потрібно зараз українським музикантам просто сідати і писати класні пісні, які будуть звучати круто, які будуть базуватися на українській культурі, а не те, щоб в Росії їх слухали. Тому що чого наші писали? Тому що ми хотіли, щоб там слухали, бо там що гроші. В Україні не було стільки грошей ніколи, скільки їх були в Росії. Тобто це, в принципі, вся проблема. Як ти думаєш, що це от не той самий комплекс меншовартості, про який зараз не дуже масово спілкуються, от саме намагатись піти туди. От чому не писати той саме англійською мовою, щоб в усьому світі зазвучати? Чому російською? Я тільки за англійську. Я тобі навіть казала, що я навіть не можу подумати, щоб співати знову ті пісні, які мене знають. Хоча моєму его було б приємно. Так, я виходжу, всі знають, «Ну, на без тебя» чи «Білий лошаді». Тобто це класно. Чорний ворог. Але тут не про мене. Я не хочу рекламувати російську мову. Навіть ті пісні, які принесли мені успіх, які мене привели на більшу сцену, відкрили мене до людей. Але я рахую, я з тобою згідна на 100%, що наші артисти повинні співати тільки двома мовами. Це українська і англійська. Російську мову нам просто потрібно це робити для наших майбутнього, для наших дітей, з поваги до наших рідних, до наших прадідів, до наших. Ми повинні з вами всі, тобі молодші, будувати Україну знову. І робити це круто і сучасно. Не потрібно нам всім робити те, що робили 100 років назад, одівати віночки, та і давайте будемо робити українську музику. Ні, це ж можна робити красиво, круто і стильно. Я от про свої пісні ти згадала «Білі лошаді», вони що взагалі такої масової популярності здобули саме, напевно, в Росії серіал «Кадети». Не знаю, чи нинішня аудиторія наша знає взагалі такий серіал, але я от про це думав, коли готувався до нашого інтерв'ю. Mm-hmm. Це ж їхні серіали «Солдати», «Кадети», якісь там ще. Це ж от все така мілітаризація молоді, як ти думаєш, от це правильно от було, чи готувалися вони саме до сьогоднішніх подій, ще починаючи з 90-х років? Я думаю, що це не стільки з 90-х, 2000-х, це було так завжди, це моя думка. І те, що ми бачимо, як вони тих діток, напевно, всі бачили, та, як в школах, ті діти бідні, як зомбі. Я думаю, що це завжди було. Вони дуже хотіли бути самою могучою країною в світі, вони хотіли нам щось доказати всім, показати. Але я думаю, що це завжди було на це направлено. Але «Кадети», до речі, були більш-менш хоча б зроблені нормально, там була якась любовна історія, це не було про «Росія – страна большая», Господи Боже. Ну от тут я, як людина, яка проходила не один курс теорії маніпуляції суспільної думки в університеті, от я дуже зараз розумію, що хоч там і була любовна історія, але це така романтизація саме цих професій, бо саме там же ж кадети, хто це такі? Це підлітки, які починають свій військовий шлях. Я підозрюю, що
після такої шаленої популярності цього серіалу, це дійсно був серіал, напевне, номер один, кілька років не лише в їхній країні, в СНД, так, що дуже багато потім тих самих підлітків, на яких це було направлено, потім ішли і ставали цими самими курсантами, і, можливо, навіть зараз це ті самі, там, не знаю, якщо не генерали, то якісь офіцери нинішні, які зараз і нападають на Україну. Напевне, ти правий. Думаю, так і було. Ох, тобто, нехай не злубають мої бідні вони. Ну, на жаль, я навіть знаю, що ти, і, в принципі, і не знав, що ці пісні будуть виконувати там на самому початку, там складна історія. Я це знала в Лос-Анджелесі, якщо чесно. Ну, це був 2005-2006 рік, це було настільки, ми тоді було все нормально між нами. Ми ж не було нічого навіть. Ми навіть не могли подумати в 2005 році, що через 9 років вони заберуть Крим. Ну, це ж просто в голову. Для мене взагалі, що в 2022 році війна, для мене це мій мізок не може цього прийняти, зрозуміти. Це просто те, що у нас відбувається, це якийсь, ну, це реально сюрреалізм. Завжди, от я кожний ранок встаю, я завжди перевіряю новини. Там мені або сестра пише, присилає, або я сама. І я просто, знаєш, і кожен день вже 3 місяці, ти думаєш, ну це просто, це кіно, чи це от розриває душу, і дуже шкода. Тому ми повинні з вами всі робити все для того, щоб Україна через 10 років була сама потужня, і співати українською було круто, говорити українською було круто, а не російською, як нас колись вчили. Я ще хочу таку тему підняти, продовжити. Українці в Росії. Ти представляла Україну на багатьох міжнародних конкурсах. І в твоїй музичній кар'єрі був такий конкурс, як «Нова хвиля». Це великий міжнародний конкурс, але який організовує Росія. Він хоч і приходив у Латвію, але організатор – це Росія. І дуже часто, на диво, чомусь цей конкурс вигравав саме російський представник. Як до тебе ставились там, якщо порівняти твою участь у Євробаченні? Тобто два міжнародних конкурси. Мене зразу зливали, мені ж міняли пісні все повністю. Тобто було, я прийшла тоді, була до свого продюсера, кажу, ви що, не бачите, що мене просто хочуть зробити? Я мала співати «Білої лошаді». Якби я заспівала «Білої лошаді», це був якраз пік кадетів. Мені не дали співати ні вище, чим «Любов». Ну, тобто мені поміняли всі мої пісні, щоб мій виступ був гірше. Це було, для мене це було дуже чітко. Мене заставили вивчити пісню «Зімфіри». Я би в житті не співала «Зімфіру» за пару днів. Тобто я як? Я ж розплакалась, я не железная. Мама Америка, у 22 берега. І коли ти йдеш на конкурс, ти співуєш ці пісні, правильно? Ти вибираєш найкращі пісні, де можна показати весь голос. Все мені поміняли. Мій стиль, який ми придумали, мій одяг, все поміняли. Міняли, і я навіть не хотіла виходити вже на сцену, тому що я розуміла, що я буду якась в кінці. Тому дуже, для мене це було очевидно. А якщо про Євробачення казати, як там до тебе ставились? А Євробачення наоборот, я була просто в шоці, наскільки підтримували всі. Включаючи учасників європейських, які там вау, який номер. Я така, а? Я тоді просто була, тому що тоді все ж скандали. Знаєш, ж любить завжди скандали те з Євробаченням, придумувати, розганяти це. І в Європі мене сприйняли навіть краще, ніж вдома, якщо чесно вам казати. Тобто підтримка мене була сильніша в Європі. Я думаю, що та любов європейців і після номеру, наскільки зразу преса почала підтримувати, мені це дуже дало сил виступити. А ти слідкуєш за нашим культурним простором от своїх, можна так сказати, колег по професії, принаймні, я підозрюю, що багатьох, ну, ти з ними особисто не знайома, напевно, про деяких навіть і не знаєш таких артистів.
Так, ти слідкувала в цьому році за Євробачення? Думаю, складно було це пропустити. Чесно, не слідкувала. Я потім тільки чула про скандал Калу Аліна Паш, що вона була у Росії, щось вона там брехала, багато забріхувалась. Я чесно не розумію, для чого. Коли ти вже в Інстаграмі попостив фотографію, правильно, з Москви, що би ти вже не сказав, це ж все буде проти тебе. Ну, просто признайся, якщо ти знаєш, що ну доказуй. Ну ти ж сама це зробила і попостила. Для чого брехати? Тому я тільки з Фейсбуку, я деколи туди заходжу, я тільки так взнаю, що відбувався такий скандал. Я до кінця, напевне, навіть не розумію, що там. Окрім того, що от основне, що вона виступала в Криму, бо в нас заборонено виступати в Криму, якби вона просто поїхала там до своїх родичів через український кордон, нічого не було. Але так як вона виступала комерційно, і зараз буквально там позавчора, кілька днів назад, вияснилися ще нові подробиці. Вона виступала там на вокалі у Ірини Білик. Про це не знали. І зараз, я підозрюю, буде нова хвиля цього всього, бо народна артистка України виступала в Криму. Про це теж, думаю, будуть всі говорити. Але от саме в цьому була проблема. От, а як ти думаєш, я думаю, що ти, ну, в мене в Інстаграмі могла бачити настільки потужно учасники підтримували цього року наших учасників Калуш Оркестра. Мені здається, такого не було, напевно, ніколи в історії країни, щоб коли показують конкурсанта, який має себе рекламувати всі 2 секунди. Там представниця Литви тримає прапор України і показує: голосуйте за Україну. Як ти думаєш, чому Ти теж? мені говориш, а мене знаєш, аж просто як аж сльози. Це самі круті артисти, які таке роблять, це люди з великим серцем. І я хотіла би, щоб всі українці дійсно відчули цю любов до України, тому що тут було не тільки про Калуш, це була голосуйте і помагайте Україні. Це не про спів, це не про класний виступ. І я вважаю, що Калуш виступили дуже потужно і дуже круто. І мені пісня подобається. Я ще до Євробачення казала, що я відчувала, що вони виграють. Тобто це класний, достойний виступ був. Я рахую, що це, звичайно, ця підтримка була потрібна Україні, але я думаю, що Калуш самі по собі дуже круті артисти, навіть та розова бакетхет, його шапка, наскільки це стильно. Тобто Україн, і він зробив, от вони класний приклад того, як можна бути стильним українцем. І я дуже дуже щаслива, що вони нас представляли іменно цього року, коли нам дійсно потрібна була підтримка, і всім артистам, які в Євробаченні, які підтримували нас, це я хочу, щоб всі наші українці так відкрили і відчули цю любов і розуміли, що наскільки за всіх вас нас переживають. Скажи ще таку тему, хочу підняти. Ти у себе в інстаграмі, це для нашої аудиторії скажу, напевно, ну, один з твоїх основних способів заробітку реклама в інстаграм. Ти з початку війни, ну, напевно, більше 2 місяців абсолютно нічого не публікувала зі свого звичного життя. Це були якісь новини про війну, якісь перепости. Ти от розповідала саме про це. Ти свідомо відмовилась від заробітку грошей і жила нашою ситуацією. От хоч ти з 2011 року живеш в Лос-Анджелесі, я знаю, в мене є друзі, які виїхали під час війни, ну, через місяць. І тут же забули про це все і гуляють собі, у них квіточки, дерева квітнуть і тому подібне. І прямим текстом кажуть: ми не думаємо. Я не думаю, що нам тепер тут померти чи що. Бо там війна. Чому от саме ти, людина, яка багато років живе за кордоном на іншій стороні планети, заробляєш з цим, і ти взяла і відмовилась від цього всього? Тому що так, головне, щось мені не плакать, тут вам не устроювати сцену. Я українка, і я поважаю свої корні,
в мені мої баби, мої прадіди, і я – це Україна. Я всією душею переживаю за наш український народ, і я переживаю за наших людей, за нашу країну. І я рахую, що моє життя поставити на паузу – це саме менше, що я можу зробити. Вийти на сцену і співати українською, англійською, говорити по Україні – це саме найменше, що я можу зробити. І це... Я завжди роблю все від душі, я не можу. Що мені життя моє показало, що сьогодні ти більше заробляєш, завтра менше. Але саме головне – це завжди бути чесним з самим собою, залишатися людиною, жити. І я чітко розумію, що в принципі Гремі мене повернуло на сцену. Я на ній не була дуже довго, і я її не хотіла, я і не планувала бути на сцені. Я планувала далі займатися акторською кар'єрою в Лос-Анджелесі. Мені це дуже цікаво. Я, правда, писала вже пісні, тобто я готуюся на новий альбом, мені є про що казати, але я настільки... Я думаю, що це просто настільки... Для мене це неповага до українських, до українського народу. Мені їм щось втуляти, рекламувати, чи показувати, яка красива, яка я класна. Я розумію, що це вже 3 місяці, мені потрібно якось заробляти гроші, так? Я буду повертатися в цей бізнес, але коли всіх шок, коли... Мої українці плачуть, коли моїх людей вбивають ні за що. Як я можу постати: «О, привіт, я тут в Малібу, у мене смачні суші дорогі». Я от зараз віддихала 3 дні після концерту, я вирішила, що вже було треба, тому що трошки хворіла, ми залишилися на 3 дні. Як я можу попостити сторі, що я тут на пляжі, а ви там що? А у вас сирена? Ну, прикольно. А в мене, ну, хто знайшов твій сайт? Я так класно. Тобто це, для мене це повага до моїх людей, до моєї країни, тому що я така розумна, я така крута, і я така вся така Міка Ньютон через те, що моя кров українська, те, що я там виросла, те, що мені українці дали силу повірити в себе. І для мене це повага, і для мене це любов до мого дому. Тому що де ми би не були, іммігрант і іммігрант. Ми завжди будемо, наше серце завжди буде там, де наш дім. І для мене це правильно, для мене це так повинно бути. Я не хочу нікого осуджувати, чесно, тому що кожному своє. Але для мене це повага до всіх вас, всіх, хто там в Україні зараз. Я знаю, що мені, на жаль, потрібно повертатися, мені потрібно заробляти якісь гроші, тому що в мене тут і батьки, і племінниця, мені потрібно кормити всіх. Але я буду дуже-дуже плавно зараз заходити, тому що хочеться навіть переводити ті гроші. Мене дуже сильно вбиває, коли собачок залишають і їх годують. Боже, їм стільки треба грошей, я не можу. Тому що думаю, Боже, ми люди якось хочемо, можемо сказати, написати, мені потрібно гроші, переведіть. А що робити нашим песикам, яким залишила, чи котикам? Я завжди стараюсь там потрішки переводити гроші, чи пишуть мамочки, в яких дітей ДЦП, чи онкохворий. І тобто ти завжди, я така, блін, мені треба ще більше грошей, щоб я могла допомогти. Зараз я буду, якщо може, у вас є якісь знайомі, я зараз буду робити зустріч, я хочу зібрати всіх жінок, які потрапили сюди в Лос-Анджелес, тому що сам по собі Лос-Анджелес важке місто, дуже важко бути іммігрантом, і тим більше після війни з такого приводу ти вже і так емоційно, ти не на кращому рівні, і я хочу зібрати їх всіх, зробити таку зустріч, познайомити один одного, може якось будемо допомагати, щоб нам всім разом було якось легше. А ти оце розповідаєш про пляж, що не можеш публікувати. Я вчора бачив, як у мене друзі в Фейсбуці на Кіпрі в бікіні перші фотографії виставляють, які теж евакуювались туди. Тому шкода, що не всі так думають, на жаль. Але от дякую, що ти так свідомо підходиш до цього. Про благодійність хочу сказати. Після виступу твого Гремі і все ще... Продовжуються ці концерти, будуть і з'являються нові. Як це все
у тебе відбувається, чи ти сама шукаєш, чи на тебе виходять. А як вас там приймали, як пройшов цей тур? Ой, дуже круто, тому що всі мігранти, тут українці, вони проходять всі одіти з українською символікою, дуже сильно, люди плачуть. Настільки душевні концерти, просто співалося зовсім по-іншому. Ці концерти дуже інші, ніж те, що я колись співала в Києві чи тут навіть. Зовсім інший емоційний рівень цих концертів. І як на одному подиху це все проходить, дуже класно, сумно десь, але позитивно, все рівно, якби це не було. Завтра в мене буде концерт тут у Вест-Голлівуді, буде мер Вест-Голлівуду, будемо збирати гроші для українських біженців. Також 2-го числа буде приватний у мене також концерт для заможних людей тут на віллі одного такого великого знаменитого дядьки, який він в музичному, він не знаменитий в музичній тусовці. Будемо пробувати збирати велику суму, дай Бог. 5-го от буду в Нью-Йорку на Times Square, 19-го зараз готують концерт також тут в Лос-Анджелесі хочуть. Виходять. В мене навіть нема часу подумати чи щось планувати, тому що це, знаєш, один, другий, о, Міка, ми вас бачили, ви б могли нас підтримати також. І це якось просто так, знаєш, воно йде, я нічого не шукаю, нічого не... я вірю в енергію, знаєш, коли ти повинен щось робити, воно просто приходить до тебе, і тут же в мене немає вибору навіть... І буду ж робити щось сама також, якісь івенти, щоб підтримувати наших і українців, і українську армію, і збирати далі гроші, тому що нам це дуже, дуже сильно потрібна допомога. І тут не тільки про гроші, та? Це ще раз вийти заспівати українською, нехай чують американцям, нас тут буде. Я попощу завтра, тому що буде вам цікаво подивитися, як в Лос-Анджелесі підтримують. Тут будуть вендори, українську їду будуть продавати. І з продаж ми будемо ці гроші віддавати вже фондам. А як ти ставишся до українських артистів, які на цих концертах володійних співають свої російськомовні пісні? От я знаю, що Оля Полякова зараз в турі, вона, ну треба їй, правда, поклонитись низько, вона дуже різко висловлюється проти Росії. Вона випустила першу україномовну пісню за дуже багато років своєї кар'єри. І зараз, в принципі, той тур, який вона організувала, вона передає достатньо велику частину грошей з продажів квитків саме на потреби ЗСУ. Але у той же час вона хоч і не виступає в своїх колишніх концертних нарядах, вона виступає вже в більш стримано, в сукнях, але співає російською мовою далі. І деякі артисти, от мої знайомі, друзі, я знаю, що в них є готовий матеріал російськомовний, деяких навіть цілі альбоми є російською мовою. І я знаю, деякі будуть випускати. Вони сказали, що такі гарні пісні має почути світ, і вони все одно будуть їх випускати. Як ти ставишся до цього? Оля крута. Я знаю Олю слідкувала за нею довго, і в неї дуже складна ситуація, тому що вона довгий час працювала і ніяк не могла вийти на той рівень, на який вона заслуговувала. І, на жаль, російські пісні їй допомогли в цьому. Та? Тобто ми знаємо Олю Полякову через «Шльопки», там, через «Королєва ночі». Я думаю, що в її випадку, хоча це прикро, та, що вона, що не... так само, як і в мене, в принципі, та? Тобто у нас десь похожа ситуація, але якщо її взнали за останні роки через російські пісні, і в неї є можливість приїхати, зібрати кошти, і це для України, ну що, вона ж не приїде співати українські народні пісні. Ну як? Люди ж все-таки, коли купляють білети, вони хочуть побачити те, що вони дивилися по телебаченні, те, що вони слухали на iTunes. Ну правда? Я думаю, що в неї дуже важка ситуація, і їй десь потрібно розпівати, щоб ті люди, які заплатили гроші, потім на ці гроші частину перевели на українську армію. Тобто ми робимо все, що можемо.
І в її випадку, на її рівні, я думаю, було б... Я думаю, щоб публіка, яка запросила, ну, прийшла до неї на концерт, ну, я думаю, їм було б трошки навіть десь странувато та, що вона... А де ті пісні, які ми знаємо? Важко. Я за те, мені буде дивно, коли люди, наші артисти, будуть далі, ти більше в такий час співати російською. Для мене це буде дивно дуже. Тому що для чого? Для чого? Співати російською – це для мене це стратегія. Та? Тобто це, ми хочемо гроші заробляти ще в Росії. Ну як? Ну, разом з нашими культурними діячами, так само з іншої сторони, що є російські культурні діячі, які теж на цьому самому культурному фронті намагаються показати, що росіяни хороші. І Земфіра, яку ти згадувала сьогодні, випустила на днях пісню, де вона співає про Маріуполь. Знав календарі, а в реальності окопи і ракети високоточні, большої дальності. Маріуполь полеж! Наскільки от такі артисти, навіть якщо вони проти виступають, але про Земфіру варто додати, що в 2014-15 роках, коли на одному з концертів підняла прапор України, вона попросила охорону вивезти цю людину, яка підняла прапор України. Дуже багатьом українцям це не сподобалось, бо в мене дуже багато друзів поїхали на цей концерт в Мінськ, і вони були сильно незадоволені тим, що просто за прапор України вона попросила вивезти цю людину. Але зараз співає про Маріуполь і виступає проти влади Росії. Чи мають вони на таке моральне право? Я вірю в те, що людина росте і розвивається. 2014-й – це 8 років, правильно, пройшло. Це дуже великий проміжуток часу, де ти можеш почати читати більше, вникати в історію, вникати в щось. Я вірю в те, що і в мене є багато друзів, які реально ростуть інтелектуально, духовно. І я чесно готова пробачити всіх людей, які були проти, які були, не знаю, може спали в цей час, знаєш, і не вникали в що таке Крим і чому це Україна. Якщо зараз людина від душі співає, підтримує нашу Україну, я думаю, що я буду приймати таку підтримку. Знаєш, це вже на її совісті буде, як людину, як людини. Може, вона тоді не розуміла, розумієш? Може, для вона просто не хотіла, щоб політика була на її концертах, та? Тобто, любі там прапори. І, може, вона чогось боялася. Хто його знає? Ми не знаємо. Тому що ми знаємо, що російським артистам і погрожують, та? Які не встигли виїхати, а мали би. Я думаю, що це все від недостатньої інформації. Це люди, ну, яким потрібно трошки вникнути в історію і в ситуацію. Але якщо Земфіра, звичайно, це неприємно. Звичайно, це скандал. Але якщо вона зараз відкрито на весь світ говорить, що Україна – це Україна, і потрібно допомагати, тому я буду приймати, я буду вірити в те, що людина виросла, зрозуміла, навчилася чомусь і тепер підтримує нас. Ти згадав про погрози, я знаю, що їм не лише зараз погрожували, а за пару днів до початку війни розіслали лист артистам, блогерам з великими аудиторіями з погрозами, щоб вони мовчали і нічого не говорили, тому було таке тотальне мовчання. Я не знала цього. Та ти що? Тому от мені, коли ця інформація з'явилася, я знаю, от в мене є спільні друзі з Регіни Тодоренко, я з нею особисто спілкувався, з іншими там російськими артистами спілкувався, але російські артисти – то така справа. Але от мені вразило, що є українці, яким теж прислали цей самий лист, і вони нічого не сказали, ні своїй аудиторії не зібрали речі, не виїхали. І нічого, в принципі, не зробили. Вау, на жаль. Я не знала. Вау. Бояться. Тому... Бояться. Так, хотілося б все-таки на позитив. А що би ти сказала українцям, і ті, які лишились тут, і ті, які виїхали за кордон і намагаються якось жити, і в нас в Києві, в будь-якому місті України, навіть ті самі Бучі, в Ірпіні, я знаю, що зараз потрошку відновлюється життя.
Я думаю, що українці зараз взагалі ви всі сильно змучилися бути в цьому всьому. І я то вчора в мене було інтерв'ю, позавчора, верніше, і я також задала це запитання. І людина, яка пройшла рак, так, я багато чого пройшла за ці 2 роки, я реально змучена від емоцій, від негативних емоцій, від втрат, від болю. І людина, яка страждала, та, яка була втрачала, я можу сказати, що номер один, що потрібно робити, це піклуватися про своє здоров'я, про внутрішнє здоров'я і ментальне здоров'я, ставити себе на перше місце. Я вірю в медитації, так, які трошки мене, які повишають мені мою вібрацію, які мені допомагають хотіти щось і жити знову. Це реально подумати трішки про себе, тому що я думаю, що немає ні одного українця, які ці 3 місяці думали, сиділи, думали про себе. Ми всі думали про, правильно? В тому числі і я. Ти зупиняєш своє життя, ти думаєш тільки про Україну, ти думаєш про своїх рідних, про своїх друзів, і як боляче. Навіть тих, яких ми не знаємо, на серце розвивається, тому що хтось вмирає, Азовсталь, Маріуполь, Херсон. Боже, це можна говорити. І я думаю, щоб нам... Щоб ми могли допомогти краще Україні, нам потрібно попіклуватися про себе, про свій ментальний стан, і тоді вже потихенечко подумати, як ми можемо зараз допомогти. Я співаю, ви, може, хтось пишете, може, вірші, може в YouTube, може, я не знаю. Якось, але у вас буде енергія тільки тоді, коли ви будете піклуватися про себе. Ну, не в егоїстичному виді, а в виді тому, що якщо я здоровий ментально і фізично, тоді я можу зробити щось для себе, для своєї країни, для своїх рідних. І потихеньку, звичайно, потрібно вже працювати, придумувати щось, якщо хтось загубив роботу, якось вже включати креатив і думати про свій талант, і чим би ви хотіли займатися. І потихеньку виходити в позитив. Якщо вам хтось не подобається в інстаграмі, unfollow, підписуйтеся, оточуйте себе позитивними людьми, позитивними думками. І потихесенько, нам потрібно жити для нашої країни, для економіки України. Нам потрібно розвивати і піклуватися про себе. Ти казала, що варто співати українською мовою, але не забувати своє коріння. От яким чином випускати музику нинішнім музикантам, тобі теж так, щоб це не були суцільні віночки та вишиванки, але це несло саме український код, українську культуру, і можна було почути пісню англійською мовою, українською мовою, особливо, якщо це англійською мовою, бо коли всі співають англійською мовою, то ж начебто не відразу зрозуміло, хто це, з якої країни. Але як зробити так, щоб артист, коли буде співати, нехай англійською мовою, але щоб було зрозуміло, що це артист саме з України? Я думаю, що в кожному з нас ми всі дуже унікальні. І якщо ти творча людина, потрібно підключати цей у цю інтуїцію і внутрішній голос, коли ми пишемо і креативимо. Тому вам ваша інтуїція буде підказувати все. Головне – нікого не копіювати. Тобто сідати і просто заходити в такий стан творчості і просто креативити, писати, що приходить на голову, згадувати, які в нас є інструменти українські, додавати, просто бути собою в музиці. Коли воно справжнє, коли воно від душі, для мене класний приклад – це Адель. Їй все рівно, це модно, не модно, вона настільки класична. Ну, її пісні просто розривають. Тому всім артистам нам потрібно бути собою, випускати пісні від душі, креативити. І Ед Шерін, до речі, він і казав, він написав, перед тим, як він почав писати свої перші хіти, реальні хіти, він написав 5000 пісень. І тільки після того він почав вже писати ті пісні, які ми знаємо з вами. Писати, не зупинятися і бути собою.
У нас є артисти, які співають українською в першу чергу, але й англійською мовою, такі як Казка, Онука, англійською мовою дуже багато виконує пісень. Та ж сама Аліна Паш, якщо прибрати ці всі скандальні моменти, але всі вони і ряд інших молодих артистів, от у них є це все, от їхню музику слухаєш і відчуваєш, що це люди з України, їх ні з чим не припутаєш. Ті ж самі Калуш Оркестра на Євробаченні цього року, Go A минулого року. Це ж все українська музика, тобто так, в такому сучасному звучанні. Мені здається, зараз для багатьох такий момент, особливо культурних діячів, коли можуть нарешті наші артисти вийти на більший рівень. Тобто не такий, ти особливо як показник, людина, яка і не думала, що буде виступати на Греммі, але виступила на Греммі. Кілька днів назад презентували український фільм на Каннському фестивалі, в принципі, щороку там щось презентується. Але є в нас дуже багато людей, Аліна Паш, та ж сама Альона, Макс Барсік виграють міжнародні премії музичні. Тобто мені здається, що зараз ми якраз можемо заявити так, на весь світ саме про українську культуру, і кожен з нас, хто дивиться зараз нас, ми всі маємо нести якийсь цей посил. Тобто ми всі маємо прославляти Україну. От. Так і є. Тому дякую, що ти була з нами. Будемо робити все для того, щоб про Україну знали, говорили в всьому світі. І нам всім просто потрібно разом робити все для того, щоб про Україну говорили, не забували і нам допомагали зараз. Так, дякую тобі. Дякую, що в першу чергу, окрім того, що в Інстаграмі розповідаєш, дякую, що збираєш гроші, їздиш на концерти, хоча я знаю, що тобі це складно, ти сьогодні згадувала трошки, що це тобі дається не настільки просто, як колись, зважаючи на здоров'я і голос твій, але все одно ти їздиш, ти збираєш гроші, в тебе далі розписаний план, можна сказати так, тур благодійний, тобто це все так потрошку-потрошку, але кожен артист, якщо так буде їздити, це колосальний вклад і в Україну, і післявоєнну відбудову, і зараз в Збройні Сили України. Тобто це все дуже важливо. Дякую тобі за те, що ти робиш. Дякую вам. До зустрічі. Па-па!